противник. Противник засек нашу позицию. Гусениця може порватися. Противник обнаружил нашу машину. Гусениця відновлена, можна рушати. Машина в поле зрения противника. Противник засек нашу позицию. Ми в полі зрення противника. Є пробиття. Гусениця може порватися. Ціль уражено. Один єсть. Броню пробито. Повредил гусеницу. Бак пошкоджен. Обнаружен противник. Гусениця відновлена, можна рушати.
Второй фраг. Враг обнаружен. Противник засек нашу позицию. Третий фраг. Обнаружен противник. Мы в поле зрения противника. Четвертый в копилку. Обнаружен противник. Зуниця відремонтована. Видно вили траки.